Друзі, всім привіт! Ми з чоловіком в Канаді вже більше року, і коли ми тільки сюди приїхали, ми знімали відос про ціни в місцевих магазинах, в супермаркеті. І ось пройшов рік. І реально, я думаю, що цікаво буде дізнатися, наскільки сильно змінилися ціни на ті самі продукти і наскільки сильно виросла взагалі ціна тієї ж корзини, яку ми закупали рік назад. І тому я сьогодні вас знову зі мною запрошую пройтись по тому самому супермаркету, подивитися ціни, подивитися, чи зросли вони, чи не зросли, і наскільки, і порівняти. І я думаю, буде реально цікаво дізнатися, наскільки сильно взагалі все виросло в Канаді і реальну інфляцію тут. А ми йдемо ось до цього магазину, він називається No Frills. Це якби найдешевший магазин у нас на острові. І я запрошую вас піти з нами і подивитися, тому ставимо лайки, підписуємося і погнали до магазину. Отже, беремо великий візок, тому що ми будемо сьогодні намагатися скупити все те, що ми купляли рік назад. Я навіть склала список, тому що я вже не пам'ятаю. Придивилась відео і тому йдемо з цим візком до супермаркету. Що я тут понаписувала? І дивимося. Перше, це у нас картопля. Минулого разу ми її також брали. Брали таку ж велику. Такий мішок. Ось. 6800 у нас тут, і він коштував 3,99, зараз він коштує 4 долари. Тобто, в принципі, воно не подорожчало за рік. Так, минулому році отака ось упаковка полуниці коштувала 5,99, зараз вона коштує 6,99. Тобто, за рік ціна піднялась аж на долар. Але мені вона не потрібна, тому я її залишаю тут. Отже, минулому році я брала гриби, і вони так само коштували 4 долари за кілограм, як і зараз. Нічого не змінилось, тому я, як минулому році, беру дві штучки собі до нашої корзинки. Ось я бачу, у нас тут манго, всього два штуки залишилось, і вона коштує зараз 1,29 за штуку. В минулому році за два штуки можна було купити за 1,44, але це була акція. Ну, в принципі, звісно, набагато дорожче. Так, звісно, в минулому році ми брали банани, вони коштували 1,96 за кілограм, зараз вони так і коштують, але насправді вони мені взагалі не подобаються, вони зелені, тому я їх брати не збираюсь, тому що вони не гарні, і взагалі у нас є вдома. А в минулому році я брала ось бебі шпінат, така упаковка, вона 2,99, так вона і була, тобто за рік, в принципі, ціна ніяк не змінилася. Далі в минулому році ми брали черрі, отаку упаковку. Вона коштувала 6,99, зараз вона коштує 7, тобто нічого не змінилось за рік, і воно так і коштує. Далі в минулому році я брала ось такі огірки, я знову зараз їх і візьму. В минулому році один у нас коштував 1,49, зараз 1,69, тобто на 20 копійок вони у нас подорожчали. Ось два. Порвався пакет, ну добре, два огірка ми з собою беремо. Також в минулому році ми брали виноград, в минулому році він коштував 2,99, зараз навіть він коштує за, ось бачите, ЛБ, я не розумію їхніх ЛБ, але 2,99 було, зараз 1,97, навіть дешевше, але у нас вдома також є виноград, тому я брати не буду. Яблука, ну я в минулому році брала саме оці, але зараз ви бачите, таких немає, це отут все розкидане. Але вони коштували значно дешевше, вони коштували 4,88, зараз вони коштують 6 доларів. У цьому пакетику майже 3 кілограми. Далі у нас авокадо, в минулому році також брала ось такий от авокадо-бег, і вони у нас коштували 3,47, зараз вони коштують 3,99, тобто також вони подорожчали. У минулому році ми також брали упаковочку мандаринів, зараз вони не потрібні, але вони коштують точно так же, 6,99. Нічого не змінилося за рік. А насправді я в минулому році не брала цибулю і не пам'ятаю, скільки вона коштує, але зараз візьму таку сіточку і тут трохи більше кілограма і коштує вона 3 долари.
Також у минулому році я брала ось таку упаковку телятини. Вона так і коштує, там щось коштувала 20 чимся, так вона і коштує, тому ціна на саме телятину вона не змінилась. Також її візьмемо. Далі. В минулому році я питала, що таке, я думала, що це вимя, а мені всі написали, що це шлунок. Взагалі, ви таке їсте? Якщо так, то напишіть, як ви його готуєте, бо я насправді таке не дуже. Так, в минулому році я показувала вам реберця. Коштували вони там щось було за кілограм 21, зараз 22, в принципі, тут трохи більше кілограма, тому, в принципі, нічого не поміняли знову. М'ясо воно не дуже виросло в ціні. Ну, це я вважаю дуже круто. Я також брала і окорочка, і брала філе куряче. Окорочка тоді упаковка коштувала 11 доларів. Ну, в принципі, зараз упаковка 11 доларів і коштує. Також це не змінилося. Ми собі і візьмемо парочку упаковок. Також в минулому році я брала куряче філе, і там було щось кіло з чимось, коштувало 11 також доларів, але зараз воно коштує 17. Ну, звісно, ціна дуже виросла, але я взагалі не дуже люблю філе, тому, в принципі, ми його брати і не будемо. Також в минулому році я вам показувала ось такі креветочки, вони коштували 18 доларів, зараз вони коштують 20 доларів, тобто 2 долари різниця. І також вони подорожчали. Курячі нагітси, вони так і є, тут різноманітні є нагітси з такою паніровкою, з такою паніровкою, всі вони коштують 10 доларів за кіло 200. І нічого не змінилося, воно точно так же коштує, як в минулому році. А також в минулому році саме в цьому відділі я вам показувала, скільки коштували донати. І ось така упаковка в минулому році вона коштувала 4 долари, зараз 2 долари, може це якась акція, я не знаю. А оці маленькі коштували 4,99. Зараз вони коштують навіть 4,50, тому ціна навіть менша стала на донати. Круто. Неочікувано. А ось пироги в минулому році були дуже дешеві, там вони були по 4 долари, зараз вони по 7 доларів за ось такий ось пиріг, я так розумію, це з гарбузом. Також в минулому році вам показувала ось таку шинку велик, тоді воно коштувало 13 доларів за ось такий шматочок, зараз воно коштує 16 доларів за шматочок. А хоча може оце 13,99, воно може бути отаке, так я показувала. І навіть зараз 30% ще знижки на них, зараз я хочу подивитися Best Before. Так, Best Before у нас до 23-го. А у нас сьогодні 21-ше, звісно, 2 дні залишилось, тому і вони його розпродають. Минулому році я показувала вам лосося, і от ми в цьому році також упаковка лосося рожевого коштує 10 доларів. Минулому році також воно було 10 доларів, але ми не дуже любимо його смажити, ми більш любимо там замаринувати. Але тут є ось дикий лосось, він коштує аж 19 доларів, тому як би так. Маргарин найдешевший. Ось він ось такий у нас, тут у нас, скільки у нас тут грам? Грам тут майже кілограм. І коштував він 4,49, а зараз він коштує 5,49, тобто аж на долар він піднявся. Теж у нас стосується масла, і я показувала саме таке от, ну воно, може, не дуже натуральне. А, це плант бази, тобто це не масло, це у нас спред. Він коштує зараз 3,59 за рік, воно не змінилося. І, звісно, масло воно коштує дорожче. І ось найдешевше, мабуть, буде 6 доларів. І поки ми поряд, я зразу буду показувати вам сир. Ми його не купуємо, ми його робимо самостійно, тому якби... Але я вам покажу. Ось такий сир. Коштував він 4,59, зараз він коштує 4,89, тобто на 50 копійок він здорожчав. І відразу у нас тут була сметана, так, ось сметана, вона коштувала 3,49, зараз вона коштує 3,49, вона так і коштує, тому нічого також не змінилося, особливо у цьому відділі. Зараз будемо дивитися на йогурти.
Минулому році ми брали ось таку Активію. Вона коштувала $5, зараз вона коштує 5,49. Тому якби також це не змінилося на дуже. Ну, 50 копійок всього лише. А крім того, ми ще дивилися інші йогурти. Зараз він коштує аж 7,29, а в минулому році він коштував 4,97. Тобто, ну, дуже сильно здорожчало. Ще, як я тоді казала, мій чоловік дуже любить желе. І зараз вони, бачите, типу по $2. Але це коли ви купуєте за 2, так? Вони 2,67. А до того вони коштували 2,39. Тобто вони також трохи здорожчали. Як я й казала минулому році, яйця тут в основному продають саме по 12 штук. І тому давайте дивитися. Коштували 4,37. Зараз вони коштують 5,09. Якби таке, але при чому тут має бути велика упаковка яєць, яка коштувала 9,19, а зараз коштує 8,99. Тобто дешевше, але їх, звісно, немає. Так, далі у нас молоко. Молоко тут у нас продається або в таких пакетах можна навіть побачити, або можна в таких от по 4 літра. Це у нас галони, так розумію, один. І воно коштувало у нас, скільки у нас молоко коштувало? 7,59, зараз воно коштує 8,49. Тому молоко також дорожчало, а зарплата наша ніфіга не виросла. Чому? А ось якось так. Також я показувала веганське молоко в минулому році. І зараз воно коштує $4, якщо зі знижкою за штуку, тоді воно коштувало 3,44. Тобто воно також дуже гарно виросло в ціні. Так, в минулому році ми у нас дивилися огірочки, ось такі консервовані, мариновані, і вони коштували 2,99, вони так і коштують. Нічого у нас, в принципі, тут не змінилося. Також я в минулому році вам показувала ось такий рис. Жасмин тут 2 кілограми, і він у нас коштував 5,99, зараз він і коштує 5,99, тому якби воно не змінилося нічого. Але я вам ще показувала ось цей великий мішок 8-кілограмовий, який ми зазвичай купуємо, і коштує він 20,99, а коштував 20,99, тобто також за рік рис не змінив свою ціну, можна купувати рис і огірки мариновані, в принципі, жити собі припиваючи. Хоча м'ясо також не здорожчало. А ось кіноа зараз на акції, вона дешевше, бо тоді вона коштувала 7,29. Зараз 6,99, але якщо без акції, в принципі, також ціна не змінилася. Я в минулому році вам також показувала ось такий літровий, самий дешевший кетчуп. Він тоді коштував 2,89, а зараз 2,79, тобто навіть на 10 копійок менше. Далі у нас сонячникова олія, ось така вона, 3-літрова сонячникова олія, вона коштує $15 зараз, а тоді вона коштувала 11,49. Тобто гарно також дорожчала. В принципі, ми купуємо ось таку, вона коштує дешевше, вона також без запаху, без смаку, тому, в принципі, немає ніякої різниці. Але хто любить сонячникову олію, то вона реально тут дорога. Далі ми ще часто раніше брали ось такі соуси, вони гарні, але вони, в принципі, нам трохи набридли, тому зараз не беремо. Тоді вони коштували 2,44, зараз по скидці вони будуть коштувати 3. Якщо брати одну, то будуть навіть $4 коштувати. Тобто також вони дуже сильно виросли в ціні. Ще у нас тут є макарони. От звичайні макарони, вони коштували за ось таку упаковку $1.29, зараз $1.99, тобто вони також здорожчали. А ось ці вже макарони коштували такі покраще в упаковці, вони коштували $2, але вони, я думаю, зараз, бачите, тому що вони на акції. А так вони, якщо без акції, то вони будуть коштувати вже $3. Тому, в принципі, також вони гарно виросли в ціні. Також у минулому році я вам показувала саме ось цей сир моцарела, і коштував він $8.
Зараз він коштує, якщо у тебе є членська картка, так? Він також буде 8 доларів коштувати, у нас вона є, але в принципі її дуже легко отримати, але так вона коштує без цього 9. Ну, в принципі, можна сказати, що ціна не змінилася. І ще я в минулому році вам показувала сусідний, ось такий сир коштує, зараз він 7 доларів, а в минулому році він коштував 6,79. Тобто таки воно також виросло на 20 копійок в ціні. Так, в минулому році тут були у нас цукру упаковки по 4 кілограми. І коштувало 4 кілограми тоді 4,89. Зараз я не бачу 4-кілограмових, бачу лише 2-кілограмові. І коштують мені 2,79. Ну, тобто, якщо брати навіть 4 кілограми, воно буде дорожче все одно. Тобто, цукор також подорожчав. А ще я вам показувала ось таку от типу сахарозамінник. Ми його також купували. І в минулому році він коштував 3,99, зараз 4,69. Тобто також аж на 70 копійок він здорожчав. Також в минулому році я вам показувала ось звичайна кілограмова сіль. Вона коштує ще зараз $1.49, а коштувала $1.47. Тобто, в принципі, також нічого не змінилося. Тому якби по солі все окей. Далі, ось у нас тут борошно. Я вам показувала це звичайне борошно минулого року. Борошно коштувало 6,99. Воно так і коштує. Далі у нас для любителів кави. Минулому році я вам показувала ось таку упаковку кави Tim Hortons. І коштувала вона 18,79. Зараз вона коштує 20,99. Тобто реально зросло на декілька доларів. Ще крім того, я вам показувала звичайну упаковку Nescafe. Ось таку, так, ну якби звичайну, яку ми часто дуже п'ють у нас люди розшина. І вона у нас коштувала 4,99. Зараз вона коштує 6,49, тобто на $1.5 воно виросло в ціні за рік. Так, в минулому році також вам показувала чай, брала за основу просто Ліптон, і він у нас отакий от чорний. Такий от чорний Ліптон, і він у нас коштував 5,49, зараз він коштує аж 7,49, тобто аж $2 різниця. От уявіть собі, $2 тільки на упаковці чаю. І поряд лежить у нас зелений чай Ліптон, і така ж сама у нього ціна. І так же вона зросла. І в минулому році я вам показувала найдешевше морозиво, воно як коштувало $5, так і коштує. Але я думаю, що як воно було не натуральним таким, воно і залишилось. Отже, в принципі, ми взяли все, що нам було потрібно. Цього разу ми брали менше. Зараз підемо на касу та будемо дивитися, скільки у нас це все вийшло. Тут якби м'ясо, картопля, якісь трохи овочі та фрукти, і в принципі все. Тому йдемо дивитися, що у нас вийде в цьому разу. Минулого разу ми набирали багато дуже і було майже $200. Ну, цього разу буде менше, бо ми стільки не брали. Тому йдемо до каси. Отже, цього разу ми брали не дуже багато, бачите, всього лише один пакет повний, тут ще трохи, і у нас це все вийшло на $117. Ну, насправді, я хочу сказати, це дуже крута річ, отак відстежувати раз в рік, я навіть не розуміла сама, наскільки все дуже сильно поздорожчало. І я розумію, що так, інфляція в Канаді дуже непогана. І тепер пишіть, як у вас в країнах зараз, чи ви в Канаді, чи не в Канаді, але і наскільки сильно ви відчуваєте по собі це все здорожчання, було б дуже цікаво про це дізнатися. І якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, залишайте якісь коментарі, будь ласка, ставте лайки чи дизлайки. І я думаю, дуже скоро ми знову з вами зустрінемось в нових випусках. До побачення!